Забої та вибитий зуб. Два кандидати у 205-му Чернігівському окрузі виборів до Верховної Ради потрапили під роздачу радикалів. Бійка зі Штурханиною виникла у залі, де мала відбутись прес-конференція партійного лідера Олега Ляшка. Послухати нардепа прийшли ще кілька кандидатів з цього округу, утім не судилося. До зали увірвалася важка підтримка депутатів Мосійчук та Лозовий. Уже потім вони пояснювали, чекали на провокації незваних гостей, але до провокації не дійшло, тому почали відразу з бійки. Радикали з лайкою і стусанами викинули одного з кандидатів із залу. Щинилась колотнеча, до неї долучився навіть чоловік, дуже схожий на місцевого тренера з тайського боксу. Тому навіть дивно, що обійшлося лише синцями та тільки одним вибитим зубом. Должна была быть пресс-конференция за 15 минут до начала. Он подошел ко мне и он говорит: «Алексей, давайте выйдем на пару минут поговорим. Для вас это важно». Я говорю: «Ну, слушайте, я никуда не пойду, у меня сейчас работа». И через где-то пару-тройку минут залетел Лозовой, Мосійчук, еще какие-то ребята. Есть это видео в интернете. Лозовой меня палкой по спине начал очень сильно бить. Ну, так перед журналистами приношу. Зачем? Я же ему сказал вести свитки, чтобы он вышел, чтобы он відмовився. Вони готували тут провокацію, яка невідомо чим закінчилась. Якщо у кожен журналістів постраждала апаратура, для мене буде справа честі, щоб ви зла не тримали. Підійдіть, будь ласка, до мене після прес-конференції.